якийсь команд для мене, це як стартовий майданчик, який має професійний персонал, котрий завжди може прийти на поміч та дати мені повний зворотній зв'язок. Цей зворотній зв'язок, нові знання та атмосфера направляють мене на нові наукові роботи та відкриття. Завжди можна знайти однодумців та нових друзів, які, так як і я, хочуть змінити світ на краще за допомогою науки. Київська МАН для мене – це путівка у майбутнє. МАН відіграє важливу роль у моєму житті. Одночасно з можливістю проявити себе, він також надає цінний досвід підготовки презентаційних матеріалів, документів та виступу перед великою аудиторією. Завдяки освітній системі «Мала академія наук» я зміг втілити в життя свої мрії та задуми. Поглибити знання в темі, яка мене цікавила, а також отримати безцінний досвід систематизації своїх знань та навичок. Під час виконання науково-дослідницької роботи я мав змогу поспілкуватися з кандидатами наук та отримати безцінні знання, які зможу використати у своїй професійній діяльності. Саме завдяки «Малій академії наук» я зміг презентувати та оприлюднити свої здобутки. Дуже вам за це вдячний. Для мене київська МАН є дуже значущою, оскільки окрім того, що вона дає знання та навички зі складань наукових робіт, вона також дає досвід з працюванням з людьми. Велике значення для мене має участь в конкурсі Малої академії наук України, і це дає змогу представляти нашу країну на міжнародному рівні, і це особливе значення для нашої держави. Сам досвід має, він заохочує молодь до наукової діяльності.